Складається сам зоокомплекс, це мусорний бак, табличка, де написано, що я відповідальний власник, тому що я прибираю за своїм улюбленцем, і бокс, в якому знаходяться пакети для підбирання оцих своїх фекалій. Зараз ми поставили один. Далі будемо ще один ставити, тільки виберемо, так само порадимося з власниками, де краще, поставимо ще один і будемо бачити, наскільки нам вистачає цих пакетиків, скільки ще додати може треба зоокомплексу або самих пакетів.